Запоріжець Владислав Самовол навчає цивільних, правоохоронців та військових, як правильно поводитися зі зброєю, надавати першу домедичну допомогу та виявляти залишки вибухонебезпечних предметів або боєприпаси. Владислав – сертифікований інструктор, проводить різноманітні навчання вже близько 5 років. Працює в міжнародній, державній та громадській організаціях. Від початку повномасштабної війни організував понад 500 тренінгів на різні теми. Владислава, сьогодні будемо говорити про залишки вибухонебезпечних предметів. І хочеться розпочати одразу з того, що це можуть бути за залишки і, власне, чим вони небезпечні. Є вибухонебезпечні залишки війни, мається на увазі міновані території. Тобто, коли заклали міну, коли поставили розтяжку, наприклад. Взагалі, пастки, які спеціально зроблені для того, щоб на них підірвалися. Окрема тема – це нерозірвані боєприпаси. Так, наприклад, на місця бойових дій обов'язково знайдеться якась кількість снарядів, яка просто заглибилась в землю, але не вибухнула. Це окремий тип небезпеки. Саме для Запоріжжя є іще один тип небезпеки – це саме покинуті боєприпаси. Будь-які набої, гранати і так далі. Зрозуміло, що в чужих руках, особливо в дитячих руках, звичайно ж, несуть загрозу. І загалом, навіть для умовно мирного міста, знайти десь боєприпас, ну, це, я б не сказав нормально, але це можливо будь-де. Ну, от, будь ласка. Це ми бачимо якраз боєприпас, так? Так, покинутий боєприпас. І він може також нести загрозу? Звичайно. Коли його знаходять, одразу перша думка у деяких осіб – це підібрати, забрати собі в колекцію і так далі. Але тут є декілька небезпек. По-перше, небезпека кримінальна, адже той, хто підбирає цю штуку і не має дозволу на зброю відповідного калібру, це підставити себе під статтю, здається, 263 Кримінального кодексу. Окрема тема – це коли боєприпас потрапляє не в ті руки, і ті самі руки намагаються його або охолостити, або розібрати просто, або використати в якійсь там саморобній зброї чи ще чомусь. Ну, це зазвичай має наслідки типу вибитих очей, опіків, відірваних пальців і тому подібне. Тому для Запоріжжя це дві основні небезпеки. Якщо ми говоримо про нерозірвані боєприпаси, то це прильоти, наслідки прильотів. Окремо це покинуті боєприпаси. Їх часто можна знайти, ну, особливо часто, в місцях дислокації військових, в районі місць їх тренувань, легальні і нелегальні полігони, а також рандомно, в принципі, де завгодно, з меншою вірогідністю. Ось, наприклад, зараз перед нами є екземпляр, так, він знаходиться в листі в даному випадку, він досить непомітний. Якщо ось так парком прогулюватимуться, наприклад, чи діти, чи дорослі, чи родини, і яким чином вони себе можуть убезпечити, оскільки він досить непомітний, і щоб собі не нашкодити таким чином? Якщо бачиш покинутий боєприпас, неважливо, покинутий, нерозірваний, суть одна і та сама. Необхідно завмерти, оглянути простір довкола себе, чи наступним рухом ти не поворушиш, не спровокуєш який-небудь інший боєприпас, адже вони часто не лежать поодинці. Після чого, напевне, відійти подалі, викликати або поліцію, або Державну службу надзвичайних ситуацій. А як, наприклад, людина може зрозуміти так, що це або залишки вибухонебезпечних предметів, або ще не розірваний боєприпас, якщо, наприклад, говоримо про людей, які не орієнтуються і не знають про це? Так, якщо ми говоримо про нерозірвані боєприпаси, то вони зачасту брудні, в землі, і ржаві. І ясна справа, що вони пройшли через, наприклад, канал ствола, прилетіли і певний час вже лежать. Взагалі будь-яка залізяка, яку людина не може ідентифікувати як щось безпечне, треба будь-яку незрозумілу річ ідентифіковувати як щось апріорі небезпечне. А далі вже спеціалісти розберуться. Якщо ж ми говоримо про невикористані боєприпаси, просто втрачені, то вони зачасту чистенькі, свіженька фарба, металеві кільця, наприклад, на снарядах чисті поліровані, після відстрілу на них з'являються насічки після проходу каналу ствола і тому подібне. Але окремо, знову ж таки, касетні елементи, є боєприпаси, наприклад, радянські ракети, наприклад, «Іскандери» можуть мати касетні елементи, «Точки-У» можуть мати касетні елементи. І такі, коли розкидаються, люди часто не
сприймають їх як небезпеку. Деякі потім вибухають у волонтерських центрах, деякі можуть вибухнути у когось в квартирі. Деякі хлопчики в Дніпрі взагалі підіймають боєприпаси, він вибухає в руках. Адже деякі з них якби на слуху, їх декілька разів показували по телевізору, а деякі взагалі не сильно схожі на боєприпаси, ну, типу, просто якийсь циліндр з ганчіркою позаду. Що це таке? Ну, хтось сприймає це як пляшку, хтось сприймає це як конденсатор, як якийсь футляр для чогось, для когось це схоже на термос. Тому, якщо точно не знаєш, що це перед тобою лежить, сприймай це як небезпеку. А якщо ми говоримо саме про залишки, наприклад, вибухонебезпечних предметів, вони безпечні чи вони також можуть бути небезпечні? Візьмемо для прикладу ракету РСЗВ. У неї є основні частини – це вибухник, заряд з бойової частини, з вибухівкою, вражаючими елементами, і двигун. Окремо двигун, типу, що може бути такого страшного? Там артилерійський порох, який є твердопаливним прискорювачем, і, ну, типу, ну, порох – це вибухонебезпечна речовина. Бойова частина, я взагалі мовчу. Вибухник окремо, сам по собі вибухник, несе загрозу через те, що там чутлива, ініціююча вибухова речовина. І будь-який вплив на неї, удар, струс і так далі, особливо, коли вибухник уже зведений, може призвести до того, що буде, наприклад, там, травми, травматична ампутація і так далі. В залежності, по-перше, від того, до чого цей вибухник прикручений, і сам по собі, як би він не виглядав, яким би він мініатюрним не був, він, в нього сили вибуху все одно достатньо для того, щоб, наприклад, призвести до травматичної ампутації пальців, кисті і тому подібне. Який алгоритм дій має бути, якщо знаходити або залишки вибухонебезпечних предметів, або безпосередньо самі вибухонебезпечні предмети? Як діяти, куди звертатися і чи треба якось позначати ось це місце? Коли бачиш вибухонебезпечний предмет, необхідно зупинитися, розірвати з ним дистанцію і після цього викликати спеціалістів. Ти беремо Запоріжжя, що сюди може долітати? Зазвичай ракети, а також, ну, ми говоримо про зенітні ракети, тобто С-300, а також є ракети ППО, якими, наприклад, можуть збивати шахеди. І ракети С-300 ППО, і, наприклад, ПЗРК, у них радіовибухники. А що це означає? За нормативами, з засобами зв'язку до них не можна підходити ближче, ніж на 50 метрів. Ну і геолокація приблизно місця, де воно знаходиться. Особливо це стосується моментів, коли за містом територія. Стосовно фотки, окремо, ну, типу, як варіант, це відійшли небезпечну дистанцію, фотографуємо панораму і пальчиком показуємо, де конкретно шукати предмет. В місцях, де Державна служба надзвичайних ситуацій і інші профільні спеціалісти, наприклад, сапери, сил оборони і так далі, приїдуть не швидко, то можна периметр певний або підходи позначити якимось матеріалом, щоб було зрозуміло, що туди ходити небезпечно, банально через те, що боєприпас, міна чи ще щось ще певний час буде знаходитись на місцевості. Якщо ми говоримо про територію, де через 20 хвилин вже там приїдуть люди, то просто відійдіть подалі. Якщо хтось іде в тому напрямку, то просто підійшли, сказали, типу, будь ласка, не проходьте туди, там виявили вибухонебезпечний предмет, будь ласка, там, якимось іншим шляхом. Наприклад, небезпечними місцями є узбіччя доріг, блокпости, бліндажі, окопи, будь-які місця, де були комбатанти, неважливо, союзні чи ворожі, лісосмуги, в місцях близ бойових дій, підходи до водойм, розбиті, покинуті будинки. Особливо стосується розбитих будинків, якщо туди прилітало, ніхто не знає, скільки разів туди прилітало, куди міг залетіти боєприпас, раз винести дах, потім іще один боєприпас залітає і він не розривається, наприклад. До речі, якщо боєприпас пережив пожежу, це абсолютно не означає, що він безпечний. Типу, ой, там вигоріло все, що могло вигоріти. Наприклад, деяка вибухівка при певних високих температурах плавиться, але не вибухає. А уже якщо спрацює вибухник, який міг бути там, наприклад, занурений в землю, не розігрітись і так далі, уже спрацює від абсолютно, знову ж таки, будь-якого
руху, впливу і так далі. Одначе я відволікся. Якщо ми бачимо на полях вирви і взагалі ознаки прильотів, знову ж таки, туди лізти не треба і не буде ніяких проблем. Ґрунтові дороги, якщо є альтернатива коротка ґрунтова або там якимось довша асфальтована чи бруківка, то краще асфальтованою дорогою, там складніше її підмінувати. Можливо, звичайно, але складніше. Цільні кістяки тварин, автомобілі, навіть цивільні, якщо вони кинуті десь на узбіччі і так далі, і ви їх туди там не залишали, то лізти туди не треба, і особливо військова техніка. Всередині військової техніки є зброя, БК і так далі. Військову техніку просто так не залишають. Зачасту її при відході додатково мінують. А замінувати техніку, ну, типу, це не складно. Наприклад, в радянських танках специфічна укладка боєкомплекту, і додатково її замінувати навіть будь-якою гранатою – це дуже просто. І навіть ззовні танку є елементи бронезахисту, так званий динамічний захист. Це коробочки з пластидом, ну, з певною модифікацією пластиду. Навіть якщо техніка згоріла, знову ж таки, дуже часто ці елементи не детонують, але в них є вибухівка, і працювати з ними небезпечно. Банально через те, що вибухівка – це токсичний хімікат. Зараз літо, і люди виходять гуляти безпосередньо в парки, так, до води. Як людям діяти, як себе безпечити, на що звертати увагу? Не йти відпочивати туди, де йшли бойові дії, або в місцях близько бойових дій, адже туди могло долітати. Це раз. Два. Дивитись під ноги і бути обережним, ну і типу все. Звичайно, парки гіпотетично можуть бути небезпечними, адже це зеленка, в яку простіше... Взагалі, зелені насадження – це місцини дуже зручні для мінування. Водойми часто разом із водою приносять усілякі вибухонебезпечні рештки. Це, наприклад, у випадку, коли безпосередньо у річки Дніпро, так, у Запоріжжі знаходять і міни, і інші боєприпаси, вони також у воді можуть бути небезпечними? Звичайно. По-перше, не забуваємо про залишки Другої світової війни, які досі знаходять. А оскільки рівень води впав, а на території Запоріжжя точились запеклі бої, то дуже багато цих решток зараз можна знайти. Крім того, додаткові методи захисту в сучасній війні. Тому, знову ж таки, міни, саме міни, тобто річкові, це нерозірвані боєприпаси часів Другої світової. Це перельоти, наприклад, наскільки мені відомо, в Дніпро, наприклад, над Дніпром збивали і дрони, і ракети, і так далі. Де воно? Воно все на дні. А знову ж таки, частини дна вже є суходолом. Якщо говоримо про уламки вибухонебезпечних предметів, то як вони можуть виглядати? Це великі або малі частини можуть бути? І де вони можуть знаходитись? Уламки – це не самоціль теми, це ознака. Якщо ви бачите уламки, значить ви знаходитесь на місцях бойових дій. А це означає, що будь-який наступний ваш крок може, наприклад, спровокувати вибух нерозірваного боєприпаса, бути останнім через зміну і так далі. Інколи буває так, що на місцевості знаходиш фрагменти розірваних уже боєприпасів. І, наприклад, стирчать уламки в деревах, з дерев зірвана кора. І явно це не ручним інструментом, не бензопилами і так далі. Обламані гілки, вирви якісь. І, наприклад, ось такі фрагменти. Це означає, що ви знаходитесь в надзвичайно небезпечному місці. В ідеалі, як ви сюди прийшли, так само звідси і піти. Тим самим шляхом, так? Звичайно. Якщо, наприклад, ось такий уламок, як в даному випадку, стирчить в дереві, так, або ще один трошки більший лежить біля дерева на землі, чи може це свідчити про те, що десь поруч також можуть знаходитися більші частини будь-якого з боєприпасів? І це може бути небезпечним, власне. Якщо є уламки, значить якийсь боєприпас розірвався. Боєприпас зачасту не прилітав один. Це означає, що поряд є ще. Можливо, розірвані, можливо, ні. Окремо хочеться сказати про те, що інколи знаходять не фрагменти боєприпасів, а фрагменти зброї. Наприклад, там хтось втратив там вогнепальну зброю, там калаш, по цьому калашу проїхався танк, все, воно вже не працює, не стріляє, хтось забирає його до себе як трофей,
Але це знову ж таки стаття. Ми зараз безпосередньо знаходимося в центральному парку відпочинку, так, у Запоріжжі. Ось в таких місцях, на кшталт цього парку, чи можуть знаходитись ось такі, наприклад, уламки, якщо говоримо не лише про зону активних бойових дій? Звичайно ж, від цієї ракети могли випасти фрагменти будь-куди і уражаючі елементи. Наприклад, у С-300 ракети бойова частина наче 40 кілограм, і серед них є уламки такі, квадратні, маленькі. Знайти їх можна де завгодно. Наприклад, я особисто фрагмент боєприпасу, просто через прильоти в місто, знаходив просто на тротуарі, тут недалеко, метрів за 250. Просто посеред тротуару лежав уламок. Якщо це навіть ось такі дрібні уламки, чи також вони можуть бути небезпечними? Така штука, якщо прилітає, то добавки вже ніхто не просить. А ось це дрібні уламки. І загалом такого маленького фрагменту металу достатньо для того, щоб вбити людину. Зараз можемо бачити, так би мовити, тенденцію, коли, наприклад, волонтери чи військовослужбовці можуть привозити так безпечні залишки різноманітних боєприпасів, різноманітної зброї і перетворювати їх на арт-об'єкти. Ось таку тенденцію ми сьогодні можемо назвати безпечною чи все ж таки також небезпечною? Одна справа, коли людина, наприклад, придбала який-небудь там арт-матеріал, виставила його собі в колекцію, і класно, вона його придбала за який-небудь хороший, потужний донат. Інша справа, це коли хтось інший подивився, і такий, типу, ой, а я теж хочу собі якусь штуку схожу на трубу, щоб вдома стояла, щоб коли до мене приходили, я казав, що я танки гриз як Барбарис, або що це я там задонатив 100 мільйонів доларів, і це мені волонтери прислали. І йдуть на поля боїв і підбирають там труби від птурів, труби від гранатометів, гільзи з танків і так далі, і так далі. Фрагменти артилерійських боєприпасів, а інколи приносять і конкретно самі боєприпаси. Крім того, в самих трубах, які часто в людській свідомості є умовно безпечними, бо вони вже відстріляні, не завжди вони такими є. Будь-який матеріал, який привезли з війни, він не може вважатися безпечним. Звичайно, зараз будуть контраргументи, що, мовляв, порожня гільза, вона гарантовано безпечна, порожній ящик гарантовано безпечний, тра-та-та. Але, знову ж таки, для цивільних лізти самому їх туди збирати, ось що небезпечно, це раз. Друге, це просто поганий приклад. Я розумію, що поняття про красу у всіх різні, комусь дуже подобається попільничка там із гільзи для чогось, чи там з якогось уламку, чи ще, тому подібні речі. Але таким чином ми даємо поганий приклад того, що такі матеріали можна збирати. У волонтерському центрі в Запоріжжі нещодавно вибухнув елемент касетний, який привезли уже начебто перевірений, начебто безпечний. Я не здогадуюсь навіть приблизно, яку кількість до себе в квартири люди просто так навезли матеріалів. Я зараз не говорю про боєприпаси, які на самому початку війни люди збирали, тому що очікували прихід окупантів, а потім не віддали назад. Навіть зараз зібрані якісь матеріали, уявімо собі, хтось знайшов фрагмент збитої ракети. Або, наприклад, якийсь елемент від шахеда і так далі, і так далі, і так далі. Чи перевіряла така людина на наявність вибухонебезпечних речовин всередині? Скоріше за все, ні. Google, ну, навряд чи нормально допоможе. А потім уявімо собі пожежа в квартирі. Буває таке? Буває. І якщо всередині в запасі лежать там різні там фрагменти, та навіть не фрагменти, вибухники, гранати, тра-та-та-та-та-та, які назбирали про всяк випадок, або хай полеже, або хлопцям покажу, а потім на полігоні підірвемо і так далі. Воно через умови, які не залежать від володаря квартири, на жаль, можуть вибухнути коли завгодно. Це дуже небезпечна тенденція. Я розумію, що 5 осіб собі покладуть арт-об'єкт на поличку, і він їм нічого не зробить, а ще 10 підуть собі шукати такий самий арт-об'єкт і залишаться без ніг.
Влад, я тобі дуже дякую, що ти пояснив, як поводитися з із залишками і, власне, з вибухонебезпечними предметами і як краще діяти. Дякую.